Чуєте нас зараз? Так, зараз має бути все гаразд. Чую. Прекрасно, ми вас Зараз теж чудово, так. гарно чуємо, тож прошу вашу відповідь з приводу втечі гауляйтерів. Так, колаборанти бігуть разом з родинами. Вони бояться. Вони те, що вони казали, це було неправда. Вони зрозуміли, що якщо коли наші прийдуть, то їх будуть ловити першим. Вони намагаються втікти. Єдине, що вони залишають, це військових на лінії фронту, бо вони витягують час, бо їм треба ще збудувати захисну мережу, тобто викупатися, окопатися біля Криму. Бо вони зараз будуть захищати саме Крим, бо розуміють, що Херсон – питання часу, вони самі відійдуть. Я вважаю, що не буде військових боїв, але ну, буде вибиватись, так, зачистка, але вони, хто зможе, то той втече. А з приводу виїхали військові з міста або ні, частина їх поїхала на підтримку до Береславу, так? Там зараз лінія фронту, трохи далі, там Дучани, але вони частина поїхала на підтримку, а частина, власне, так, кудись виїхала. Це ми бачимо на ринку, наприклад, їх стало набагато менше, менше зеток біля адміністрації, біля нашої мерії, біля таких точок, наприклад, на об'їзних магазинів, їх там майже немає, але все ж таки залишається, але наголошую, їх майже немає. І щось мені підказує, що вони будуть тікати далі. І питання тільки так часу, коли теж перейдуть ГЕС і вже відріжуть повністю їх канали, і плюс місто очищається, бо колаборанти тікуть, утікають, а ми залишаємось. Дійсно, пане Стефане, я хочу щодо Стрімоусова у вас запитати такого одного з головних колаборантів на Херсонщині. Він ось буквально нещодавно критикував Шойгу, а точніше радив йому покінчити життя самогубством. Зараз бачимо, він, вочевидь, разом зі своїми колегами так званими, теж тікає з регіону. Наскільки це взагалі співуразно? Те, що він буквально там ще кілька тижнів тому, коли були удари по Антонівській переправі, він знімав відео на айфоні, говорив, що ми держимося і фашистів. Там так званим не віддамо регіон. Що ж трапилось тепер? Це смішно. Те, що він робить, його робота, його історія як людини, як мандрівника. І він доїздився, знаєте, до того, що він зараз не знає, що робити, бо він теж в заручниках. Він, його сім'я, він, йому не дають виїхати. Йому не дадуть робити те, що він захоче, так? Наприклад, вийти з цієї гри. Він тільки горизонтально вийде з цієї гри і буде казати те, що їм треба казати, так, що заспокойтеся, гаразд, та сьогодні записав відео зі своєю сім'єю в Криму. Навіщо на фоні гор він знімає для херсонських людей, що все гаразд, але сам виїхав з сім'єю і він натякає на те, що треш вивозити своїх сім'єй. Так? Ну, що вони кажуть? Ті землі, які ЗСУ відбила, так, вони кажуть, ми ще повернемось. Тобто вони не кажуть, що вони там їх втратили, але або залишили людей, і ми ще повернемось. Тобто це теж обман. Вони людям обманують, бо вони до цього їм не допомагали. Уся гуманітарна допомога була від боку українських волонтерів. В окупацію і зараз на деокупацію. У нас зараз їде організований бус в деокуповану Херсонщину, мабуть, завтра або післязавтра, як вийде. Вже отримали дозвіл. І, власне, це от можливість допомогти нашим людям, і вони вже не хочуть, щоб вони повертались. І тому так, 100% Стримусов. Він смішний, і він скоро загине, мабуть. Або ми... Ну, ми сподіваємося, ну, час покаже, так. Ну, бажати смерті я не хочу, але час покаже, ну, час – справедлива штука. Дійсно, ще з приводу безпосередньо Нової Каховки хотіла запитати. Знаємо, що багато людей, місцевих жителів звідти виїхало із міста, тому що у самому місті окупанти розташували багато своїх ось цих військових баз і безпосередньо між цивільними житловими будинками і багато гатять по цьому місту. Чи вважаєте ви, що саме Нова Каховка стане ось таким форпостом буквально Херсонщини, і за це місто будуть точитися найтакі жорсткіші бої на півдні України? 11, так, ми дізналися, що ми вже в окупації, тобто це, мабуть, один з перших міст, хто, яка була ну, вже в полоні, так, російському, і ви кажете, накривають місто, накриває місто, наші накривають по позиціях орків, але їх ППО частенько збиває ракети, які влучають майже щодня в цивільні будинки. І це відбувається, ну, дійсно, майже щодня, і Росія терорист саме, власне, в цьому. А
З приводу боїв, я думаю, що їх не буде так, що там танковий бій на танковий, бо вони не дуже сильно укріплюють в самому місці. Тобто немає десь там на перехрестях якихось блокпостів, таких, що там окопів, так? Ні, все за містом. Вони контролюють дороги, вони намагаються це робити, а в самому місті вони не встигли або не робили, бо вони, мабуть, думали, що вони там в Київ за 3 дні, так? Тому вони, їх укріплення, які вони будували 7 місяців, вони вже ну, їх прорвали. Частину так, частину ще ні, або ми ще не знаємо. Тому, власне, я не думаю, що в Новіковці будуть саме бої. Вони, звісно, там перестрілки, так, але я сподіваюся, місто не постраждає. Що буде з ним після до окупації, як ми знаємо, поводять себе росіяни. Але сила згори має його захистити, бо я сподіваюся, що все буде гаразд. Чи є вже, пане Стефане, якісь рухи по мостах, по дамбі у Новій Каховці з правобережжя Херсонщини? Тому що зараз там окупанти втрачають свої території, на щастя для нас. Ну і, відповідно, якийсь відтік та й може бути з лінії фронту. Їм ще боронити лівий берег. Чи вже з'явився, чи, на вашу думку, ще в майбутньому нам це доведеться побачити? Вже з'являється рух останні там тижні, коли вони намагаються вивозити своїх 300-200 переправами, і по ГЕСу їздять автівки, за годину 2-3 проїжджає. Це не танки, це якісь КАМАЗи, так, з 200-300 або там боєприпасами. По ній постійно теж прилітає. Ось. А так, в сумі ні. Ще фронту в місті немає, і все буде гаразд. Дякую. Чи є ажіотаж після вибуху на Кримському мосту, ось на Херсонщині, безпосередньо біля АЗС, біля продуктових магазинів, тому що бачили ми подібні рухи на Кримському півострові, люди просто злякалися, що перекриють міст і вони опиняться у такій блокаді, як з цим на Херсонщині? На Херсонщині люди готові до деокупації, всі мають запаси, тобто хто хотів, той отримав. Ніякого аншлагу в магазинах немає. Ми розуміємо, що ціни будуть рости, і в деяких населених пунктах, ну менше ніж Нова Каховка, в них зачиняються аптеки. Масово аптеки, магазини, бо це не вигідно, бо це дорого і нікому купляти. Вони їздять в інші населені пункти, так? І в цих населених пунктах теж буде дефіцит, бо на окуповано і так було не дуже, ну їм трохи начхати, так, на нас, бо вони там Крим намагаються підтримати. Тому так, вплинуло саме в цьому, але настрій підкращився. І зараз дуже, скажімо, приємно на душі, бо ми розуміємо, що усі колаборанти, які втекли так з Нової Ковки, вони втекли через Крим, вони втекли в Крим, сподіваючись, що ну там можна пересидіти, якщо буде дуже жорстко, то вийдуть. А зараз ну і вихід стало складніший. І знаємо, що їх навіть деяких не пропускають. Бо в кого є там російський паспорт, який вони отримали, він відлічається трохи від того, що дійсно мається московити, і вони не можуть виїхати по ньому. Вони можуть тільки там свій старий український паспорт показати і виїхати, бо якщо ти українець, то ну сюди поїдеш. От, до речі, бачили в новинах, Радіо Свобода повідомляла, що втекли якісь вкрай небезпечні військові, як вони говорять, от, зокрема, з Херсону. Це якийсь козачий загін «Дон». Пишуть, що вони там відзначилися чимось, і вони, до речі, в Крим виїхали. Чи вам щось про нього відомо? Якісь історії ходять про цей загін? Ні, це все одно русня. Тому в мене немає там кадирівці, не кадирівці, буряти. Це русня, яка приїхала до нас з автоматом. І їх історії я не чув. Я чув історію, от в нас повністю містом ходили та шукали когось. І вони шукають, як там Бандер, як вони кажуть, так? Але там ми дізналися, що приїхало на Херсонський напрямок там 50 військових там з командиром, з усіма ввечері, так, а на ранок їх вже не було. Вони втікли, вони перевдяглися в громадну в цивільне, а їх власне шукали по всьому місту. Кожну хату заглядували і там гаражі, бо шукають саме тих, хто вже збіжав і вже сидить там десь на підвалі і не хоче воювати і не хоче помирати, мабуть. Так, і таких багато в Херсонській області. Ну, дезертирів саме, вони їм нікуди тікати. Я тільки це бачу. Героїзм від Січі не бачу.
Пане Стефане, і ще про евакуацію наших жителів із Херсонщини хотіла запитати. Мер Мілітополя Іван Федоров повідомляв, що люди на блокпосту у Васильівці стоять буквально по 10 діб, черги у 6 тисяч автівок, і їх пропускають дуже невеликими кількостями. Після вибуху на Керченському мосту, як змінилася ситуація, чи пропускають зараз окупанти на підконтрольну нам територію? На 98% ускладнилась робота евакуації, бо безкоштовна евакуація її вже немає, бо буси не випускають з підконтрольної в окупацію, нікого не впускають. Після вибуху, ми знаємо, колони цивільних взагалі нікого перестали пускати. А виїхати теж неможливо. Люди стоять по вже 12 діб. Є люди, які стоять зараз вже 12 діб, чекають чергу. Щоб отримати перепустку, яку вони хочуть, вони самі не знають, як це має взагалі працювати. В день там 10-50 максимально людей там автівок проїжджає, бо вони там дочекались там перепуски цієї. Так, тобі треба віддати усі свої дані, імей телефону, серію, контактні дані своєї родини, щоб приїхати, щоб отримати там через тиждень-два дозвіл, можна тобі виїхати або ні. І власне люди в черзі вони чекають цей дозвіл. Вони перевіряють тебе в сім'ю. Ну, тобто. Це щоб не сидіти перед ними, а вони завчасно просять тебе там заповнити про себе всю інформацію, і ні, неможливо виїхати. Тобто і нових перевізників не стає більше, і від людьми відмовляються їхати. Вони скоріше дочекаються ЗСУ, ніж ця черга дійде. Бо їхати в 12 діб черга, це навіщо? Можна встати в чергу, але в сумі хто хотів, той виїхав, але в наших списках евакуаційних. По Херсонщині тільки 20 тисяч людей стоїть в черзі на безкоштовну евакуацію. Це так, для цифри, щоб розуміли. До речі, про виїзди і щодо колони. Ми починали свій ефір з невтішної звістки, що на Херсонщині обстріляли з літака автоколону з цивільними, п'ятеро загиблих. На жаль, вони їхали на лівий берег річки Дніпро. Сьогодні біля Дарівського мосту, це Дмитро Лубінець повідомляє, 7 жовтня, зрозуміло, це про випадок, який був 7 жовтня безпосередньо. Наскільки взагалі це часта тенденція, чи є вона, і для чого, як вважаєте, гадять по тим, хто хоче виїхати кудись? Тероризм. Це тероризм, це з першого дня нас намагаються залякати, щоб ми здались, щоб ми перестали там захищати свою землю. Це відбувається. І так залякують людей, хто, наприклад, хоче виїхати, так? Менше бажаючих виїхати. Бо люди, вони як в полоні, так? Ти нібито в своєму будинку живеш, але все ж таки по вулиці хтось може до тебе зайти, так? І забрати тебе на підвал. Бо твій чоловік. Або там мав досвід військовий, або в тебе син, наприклад, веде якусь там проукраїнську сторінку, так? І таке теж відбувається. Або ти волонтер. Це те, що ми потім вже після війни зможемо більше про це розповідати, бо зараз це небезпечно для тих людей, хто залишився там, і волонтерів теж. Все про все потім. Так, дякую. Пане Стефане, ми вам вдячні за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, себе. Розповіли багато подробиць із життя тимчасово окупованої Херсонщини. Ми знаємо, що цей регіон, як і всі інші, обов'язково невдовзі будуть звільнені, і вся Україна об'єднається. Дякуємо вам, бережіть себе. Стефан Воронцов, волонтер із Нової Каховки, був з нами на прямому зв'язку.